Директора комунального підприємства «Запоріжринок» Олега Коломойця підозрюють у розтраті бюджетних коштів та хабарництві. Про це повідомили в Київській міській прокуратурі. За даними слідства, посадовець, нинішній депутат Запорізької міськради, отримував гроші від підприємців. Також під час публічних закупівель укладав завідомо збиткові договори. Через це комунальне підприємство втратило близько 1 мільйона гривень. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу та відсторонення його від посади, повідомили в Київській міській прокуратурі. На дзвінки кореспондентів Суспільного Олег Коломойць не відповідає.